9 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Один український військовий загинув на сході минулої доби. Двоє поранені. У штабі операції об'єднаних сил повідомили, бойовики 20 разів обстрілювали українські позиції на Донбасі. Тричі накрили вогнем уже сьогодні. Російсько-окупаційні війська гатили поблизу станиці Луганської, Золотого, Зайцевого, Авдіївки, Водяного та Лебединського. Застосував противники озброєння, заборонене мінськими домовленостями. У районі Чермалика використав міномети калібру 82 мм та великокаліберні кулемети. Найбільшу вогневу активність окупанти виявили на Маріупольському напрямку. За повідомленням розвідки, двох бойовиків російсько-окупаційних військ знищено та ще чотирьох поранено. У відповідь на використання ворогом заборонених калібрів українським захисникам довелося застосувати зброю. Докладніше про ситуацію дивіться далі. В районі наших позицій під Горлівкою фіксували ворожий обстріл з міномета. За характером вибухів бійці констатують – 120-й заборонений калібр. Та все, що угодно працює. Починаю від 5,45, закінчую тяжкою артилерією. Так що тут мінські договоренності тільки ми соблюдаємо. Остальне все на бумагах. Інтервали ворожих обстрілів різняться. Окупанти використовують недозволений калібр при інтенсивному намаганні поцілити в українських солдатів. Наші впевнені, з того боку відбулася ротація російських кадровиків. Некоторі заїжджають, починають більш активно вести вогонь. Ну все, ми стоїмо на вершині, нам проще, їм складніше по нам попасти. Все пролітає в основному мимо. Умови бойових дій під Горлівкою дуже специфічні. Тут відкритий степ, дуже великі дистанції між ворогуючими сторонами. Тому кожна лісопосадка тут стає фортецею справжньою для українських бійців. На цій ділянці противник провокативно застосував атаку бронетранспортером. Виїжджав БТР і постійно були простріли по нас. Тобто вони провокували нас на відкриття вогню. Ну, прийняли таке рішення, що на провокації не піддамусь. Наші офіцери в цих траншеях впевнені, все знімалось на камеру з їхнього боку для фіксації порушення нібито українцями режиму тиші. Щоденні простріли лінії нашої оборони з крупнокаліберного пулемета одиночними. Там, в принципі, преслідується кілька цілей, як виявити наші вогневі средства і точки, так і створення некого психологічного давлення. Тимчасово окупована Горлівка стратегічно розташована у напівкільці об'єднаних сил. Це і дратує агресорів. Наші бійці у степу під Горлівкою запевняють, виснажлива тактика противника марна. Тут стоять досвідчені бійці, більшість з них мають глибоку мотивацію перемагати та чималий воєнний досвід від початку бойових дій на Донбасі. Геннадій Вівденко, Андрій Костюк, Руслан Рев'юк, телеканал «Інтер» із Донецької області. Німеччина та Франція покладають відповідальність за знищення безпілотника СММ ОБСЄ на Росію і сепаратистів. Таку заяву опублікувало МЗС Німеччини спільно з офіційним Парижем. Країни рішуче засуджують збиття безпілотника місії 27 жовтня поблизу Нижньокринська. Зібрані докази свідчать, обстріли знищення літального апарата сталися з вини Москви. Цей серйозний інцидент порушує мандат місії ОБСЄ, схвалений усіма державами-учасницями. Німеччина і Франція наголошують, винуватці мають бути притягнуті до відповідальності. Сьогодні в Україні День пам'яті. 310 років Батуринської трагедії. Саме цього дня, 1708 року, московські війська захопили і знищили столицю гетьмана Івана Мазепи – Батурин. Тоді вирізали всіх містян, незалежно від віку і статі, за різними оцінками від 11 до 15 тисяч людей. Саме місто було розграбоване, а потім, за наказом Меншикова, спалене. В історію України ці події увійшли під назвою «Різанина в Батурині». ДТП на Рівненщині. Дві людини загинули, одна травмована. Про це повідомляє обласне управління ДСНС. Аварія сталася на автодорозі Київ-Коваль, неподалік села Клесів. Там зіткнулися лісовози і два легковики. Вантажівка буквально розчавила одну машину, друга після зіткнення спалахнула. Пожежу гасили вогнеборці, яких викликали місцеві жителі. Постраждалого в тяжкому стані госпіталізували до травматологічного відділення Сарненської районної лікарні. Причини ДТП ще встановлюють. У морози без даху над головою. Так готуються зустріти зиму мешканці багатоповерхівки на Черкащині. Покрівля їхнього будинку обвалилася ще наприкінці квітня. Місто ремонтувати її відмовилося, а зробити це самотужки люди не в змозі. У проблемі розбирався Станіслав Кухарчук.
В'їзду та льне, немов ворота у зону бойових дій. Ще з окружної привітне і затишне місто зустрічає розваленою покрівлею он тієї п'ятиповерхівки. Дах обвалився ще навесні цього року, але з тих пір його так ніхто і не відновив. Ось такий вигляд п'ятиповерхівка мала одразу після руйнування. Плити покрівлі роздавили технічний поверх. Мешканців верхніх площадок міська влада одразу відселила. Планували почати відновлювальні роботи. Однак відтоді тут нічого не змінилося. Лише жителі повернулися до своїх осель. Якщо тільки наступлять морози, значить внаслідок перепадів температури, мінусових температур, наружна стіна почне продовжувати руйнуватися. Не менше проблеми із частково вцілілою опорною стіною технічного поверху, яка може обвалитися будь-якої миті. Коли ці плити поїхали туди, ті видавили стіну туди, на ту сторону, а ці, звісно, цю стіну сюди давлять. І в будь-який час, в будь-яку минуту може завалитися оця вся сторона. І така ситуація майже в усьому будинку. Причина руйнації – неякісне будівництво. Цементу практично немає, розтвор дуже слабий. Пожалуйста. Будинок зводили як кооперативний ще у 80-ті за гроші мешканців. Місто ж ремонтувати своїм коштом не може. Потрібно понад 4 мільйони гривень. Голова ОСББ у розпачі. Розраховували на приватного інвестора. Однак і він відмовився. Вони мали в нас розташувати сонячні ж батареї на даху на 49 років. Ми з ними мали заключити договір. І вони, їм зараз це невигодно вже виходить. Міські чиновники кажуть, хочуть допомогти жильцям. Та навіть якщо б знайшли для цього законодавчі можливості, місцевий бюджет таких витрат не потягне. А от просити допомоги в районі чи області не дозволяє висновок комісії з надзвичайних ситуацій. Те, що цю надзвичайну ситуацію визнали як об'єктовою, обмежує нашу можливість залучати інші бюджети, такі як районний і обласний. Щоб не зустріти зиму без даху, чиновники радять мешканцям перенаправити кошти ОСББ і міські гроші для проєктної документації на зведення хоча б тимчасової покрівлі. Її орієнтовна вартість майже 400 тисяч гривень. Однак навіть у такому випадку людям не вистачає як мінімум третини суми. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, телеканал «Інтер», Черкаська область. Стабілізувати ситуацію у сфері захисту дитинства і материнства та забезпечити достойний рівень соціального захисту родин – такі вимоги Ради матерів, яку створили жінки Луганщини. Вони занепокоєні критичною соціально-гуманітарною ситуацією в зоні конфлікту. Напередодні під час засідання жінки порушили питання і про надання статусу дитини постраждалої від бойових дій усім дітям прифронтових областей. І требування у жінчин чіткі і понятні. Защита сьогодні дитинства, защита материнства. Особенно детей, пострадавших от войны, людей, пострадавших от войны. Требования к правительству, к парламенту на 2019 год изменить параметры бюджета и поднять социальные стандарты, пенсии, заработные платы, социальные выплаты. Прохання про допомогу. У Сашка Семенова з Харкова тяжке ураження головного мозку. Через це у свої 7 років він не ходить і не розмовляє. Вилікувати дитину можна. У столичному інституті нейрохірургії хлопчикові готові встановити нейростимулятор. Операція безоплатна, та за сам стимулятор родині потрібно заплатити понад 900 тисяч гривень. Раз, два, три! Піднімаємо, піднімаємо високо, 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 високо! Ух! Держи м'ячик, отак, держи м'ячик. Маленький Сашко народився абсолютно здоровим. Та на 9-й день йому різко стало зле. Швидка і одразу реанімація. Саша впав в кому. І кома була настільки тяжела, що нам навіть 1% стані давали те, що він вижив. Потім лікарі запевняли, все позаду, хлопчик буде розвиватися. Та у свої 7 років Сашко як 3-місячна дитина. Ні, сидить, що він не ходить, нічого, абсолютно лежить тільки. В принципі, він нічого не вміє. Єдине, що не так давно він почав пытаться переворачиваться на бочок, отталкивается ножкой. Кормим з бутилочки його, як маленького мальчика. Батьки роками їздять по лікарях та реабілітаційних центрах. Усі внутрішні органи малого здорові, аналізи в нормі. Дитину возили і за кордон. Та поставити Сашу на ноги ніхто не може. Усі розводять руками. Головний мозок знаходиться в сонному режимі. Як його розбудити, ніхто не знає. Всі пожимають мені плечами. Проснеться, він не проснеться, це тільки одному Богу звісно. Вирішити проблему взялися у Київському інституті нейрохірургії. Для цього Сашкові потрібно імплантувати нейростимулятор. У людини в мозок імплантують електроди, в
певні структури головного мозку. І йде постійний імпульс на ці структури. Наше завдання, щоб припинилося або зменшилось виражених у тих, таких, як ми називаємо, мимовільних, тобто людина не може проконтролювати рухів, гіперкінезів. Операція безкоштовна, та родині треба купити сам нейростимулятор і ліки, а це майже 900 тисяч гривень. Частину грошей родина зібрала, необхідно знайти ще 660 тисяч гривень. Сума велика для нас. Перед этим были тоже всякие сборы, как за границу ездили, собирали по друзьям, по кумовьям, по родственникам. Ну, все помогали, чем могли, но уже тоже ни у кого нет возможности. Тільки но родина купить нейростимулятор, Сашка одразу ж готові взяти на операцію. І вже за 3 місяці по тому обіцяють, хлопчик зведеться на ноги. Світлана Шикера, Євген Карпенко, Олександр Яновський. Новини телеканал Інтер, Харків. Допомогти Сашкові можете і ви. Реквізити зараз бачите на своїх екранах. Знайти їх можна також і на нашому сайті у розділі «Ми допомагаємо». Напади на правоохоронців, підпалення автомобілів та смітники. Так у Франції відсвяткували Геловін. Погроми і заворушення сталося, зокрема, в Ліоні, Тулузі, Рене і Нанті. Їхні учасники влаштували безлад і агресивно поводилися з поліцейськими. Під час заворушень затримали понад сотню людей. Вгамовували бунтівників близько 15 тисяч правоохоронців. У США вперше за 5 років відбулася страта на електричному стільці. Жертвою став 63-річний Едмунд Загорський. Злочинця засудили до смертної кари за вбивство 2 людей, які хотіли придбати у нього наркотики. Загорський сам попросив суд замінити ін'єкцію на електричний стілець. Такий спосіб він вважає швидшим і безболішнішим. Стратили його у в'язниці штату Теннессі. Електричний стілець тут не використовували з 1960 року. Підозрюваний у вбивстві 11 людей у синагозі Піцбурга не визнав своєї провини. Про це 46-річний Роберт Бауерс заявив на засіданні суду. Його звинувачують за 44 пунктами, зокрема у злочинах на ґрунті ненависті і з використанням вогнепальної зброї. Прокурори впевнені, 27 жовтня саме Роберт Бауерс відкрив вогонь у синагозі під час суботньої молитви. При цьому вигукував антисемітські лозунги. Обвинувачення вимагає для нього смертної кари. Бразилія перенесе посольство в Ізраїлі до Єрусалима. Про це новообраний президент країни Жаїр Болсонаро повідомив на своїй сторінці у Твіттері. У такий спосіб він вирішив засвідчити повагу до суверенності Ізраїлю. Про рішення перемістити амбасаду з Тель-Авіва Болсонаро заявляв іще під час передвиборчої кампанії. Бразилія стане 3-ю країною, яка перенесла дипломатичну установу до Єрусалима після США та Гватемали. За реальні зміни. Під таким гаслом працівники Google з усього світу вийшли на вулиці з вимогою змінити ставлення компанії до жінок. Співробітники вимагають скасування положення Google про примусовий арбітраж. Воно передбачає, що будь-які суперечки слід вирішувати тільки всередині компанії. Тож жертва не має права подати на кривдника до суду. Протести почалися біля офісу в Токіо, потім відбулися в Сінгапурі, Нью-Йорку, Лондоні, Дубліні та інших містах, де є представництва цієї компанії. Уперше за 12 років пасажирський літак із Греції прибув до Македонії. Ним прилетів і македонський віце-прем'єр-міністр. За його словами, авіасполучення – це символ нового стратегічного партнерства в регіоні. Нагадаю, польоти між країнами припинилися 2006 року. Македонія тоді назвала головний аеропорт у Скоп'ї на честь Олександра Македонського, що обурило Грецію. Цього року на тлі покращення відносин між країнами назву литовища знову змінили на міжнародний аеропорт Скоп'я. Знайдені в посольстві Ватикану в Римі кістки належать жінці. Такого висновку дійшли експерти. Тепер дослідники припускають, що ці останки допоможуть розкрити один з найтаємничіших злочинів в історії Італії. Йдеться про події 35-річної давнини, коли в Римі щезли 2 дівчат-підлітків. Досі поліції не вдавалося розкрити цю справу, тож адвокати родичів однієї зі зниклих вимагають від прокуратури додаткової інформації про фрагменти знайдених кісток. На те, щоб вивчити ДНК, фахівцям знадобиться 10 днів. Опісля вони зможуть повідомити вік жертви і дату смерті.
На в'їзді до Європи туристів перевірятимуть на детекторі брехні. Запитання мандрівникам ставитимуть роботи, оснащені спеціальною програмою. Наприклад, можуть поцікавитися, що лежить у валізі. При цьому програма проаналізує вираз обличчя людини. Якщо виникне підозра, туристи направлять до прикордонників. Цю систему тестуватимуть на кордонах Угорщини, Латвії і Греції півроку. У попередніх експериментах машина мала рацію у 76% випадків. Курс фотографії для незрячих діє у Києві. Люди із вадами зору мають змогу вивчати основи створення світлин під наглядом професіоналів. Як це відбувається, дізнавалася Іванка Іллінна. А от границя волос і лиця. Починається і йде до лиця. Світ на дотик Оксана пізнає з дитинства. Каже, нині розрізняє лише день та ніч. Втім, це не заважає дівчині щодня вчитись чогось нового. Так, з власної цікавості Оксана потрапила на проект, де незрячих навчають мистецтво фотографії та допомагають відчувати світлини. Мені взагалі подобається, якщо чесно, фотографувати все, що пов'язане з будь-якою діяльністю. Воно мені в житті знадобиться. Мені буде цікаво порівняти, чи взагалі корисно, ну, чи це буде приносити якусь користь. Проект «Інклюзивна фотолабораторія» у Києві створили нещодавно двоє дівчат – Валерія та Марина. Ініціаторки кажуть, поки що курс складається із 5 занять, на яких учасники вивчають види та плани кадру. Методику розробляють самостійно. Взагалі наша методика полягає в тому, що ми фотографії, які роблять наші учасниці та учасники, переводимо в тактильні зображення дуже простим методом. Це така спеціальна фолія, на якій звичайна ручка залишає такий тактильно відчутний слід. І дуже ця фолія класно підходить для роботи з людьми, навіть з якимось залишковим зором, щоб розвивати їхні тактильні навики. Система роботи полягає в тому, що зрячий фотограф-професіонал допомагає незрячому. Налаштовує камеру, скеровує його дії та описує композицію, аби учаснику проєкту було легше зорієнтуватись. Таким чином, розповідають фотографи, вже після 4 занять учасники мають прогрес. Пам'ятаєш, де кнопка спуску? Вот, да. Так, давай, нажимай. Супер. Коли у нас були завдання з такими фігурками, які треба було відчувати на дотик, розпізнавати, і от спочатку там не виходило ні намалювати їх, ні розпізнавати, і потім потрошку-потрошку, і все починає виходити, починає вона відчувати і простір, і запам'ятовує, наприклад, скільки кроків треба відійти, щоб людина помістилася в об'єктиві. Курс триватиме ще місяць. Вже наприкінці листопада результати своєї роботи учасники демонструватимуть у малій галереї мистецького арсеналу для широкого загалу. Іванна Іліна, Богдан Савруцький, новини, телеканал Інтер. Як розвиватимуться події вже у півдні, розкаже Ольга Торнер. А в мене поки що все. Гарного вам дня і до зустрічі.